Бо тут можна ще торкнутися сонця і не обпектися, на відміну від реального життя. А великомасштабну модель Всесвіту можемо розглянути. Тут кожна цяточка – це не окрема зірка, а ціла галактика. Розпочали з невеликої екскурсії. Гіди планетарію познайомили відвідувачів із космічними дивами, розповіли про особливості східного календаря. Тут новий рік відзначається у другий молодик від зимового сонцестояння. І це насправді свято приходу весни. А ми знаємо, що у східній міфології таким вартовим весни є дракон. І дуже символічно, що прийдешній новий рік також є роком дракона. Безліч інтерактивів цікаві і дітям, і дорослим. Та після екскурсії та інтелектуальних розваг в експозоні відвідувачі в очікуванні музичного шоу у зоряній залі. У нас дуже гарна акустика, тож музиканти будуть грати. А тим часом на куполі буде авторський відеоряд «Чотири стихії», де можна дуже класно зануритися в цю атмосферу сходу. Ну, чим славиться планетарій? Планетами. Не знаю навіть, тут просто красиво, я не знаю, що можна сказати, просто красиво. Буде, як я зрозумів, аніме, пісні всякі, музика. Жива. Жива музика, так. Це саме цікаве. Ольга Уральцева разом із сином приїхала до планетарію спеціально із Запоріжжя. Саме під захід і саме під оцей концерт, який має бути з японською музикою, ми так прочитали, а дитина дуже полюбляє японську культуру і космос, то з великим задоволенням. Серед відвідувачів – подружжя Яна та Андрій Герасименко. В університеті вивчали японську мову та культуру. Кажуть, тому й програма зацікавила. Це було з ним народження. Дуже подобається планетарій після оновлення. Став дуже сучасним і, в принципі, дуже цікаво сюди ходити. Кульмінація програми – повнокупольне музичне шоу під авторський відеоряд. Музика з японської анімації пролунала у виконанні струнного квартету «Світло Мюзік». Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».